Уже другий рік поспіль Хуст входить до десятки найгірших міст України. Водночас на останній сесії міської ради депутати проголосували за надання мерові та його заступникам надбавки до зарплатні у розмірі 90%. Як зазначається у рішенні, за високі досягнення у праці. У вересні місяці я буду мати 33 роки державної служби. Це, я би сказав, не дуже мало, можливо, не багато, але і не дуже мало. І маючи п'ятий ранг і маючи велику вислугу років, я маю зарплату 7400 гривень. Натомість у Хустян дещо інший погляд на цю ситуацію. Мер би зовсім не мав зарплату ніяку отримувати. Досить йому статуса, що він є мер. А як буде все дуже добре, тоді можуть йому призначити гарну зарплату. Не всі депутати підтримали пропозицію зробити надбавку до зарплати міського голови, зважаючи на ситуацію в Хусті. Це питання щодо підняття і на 90% і примінювання щомісяця міського мера і його заступників, воно є за моральної точки зору неправильним. Тому що в місті не фінансуються такі галузі освіти, галузі культури, як бібліотека, на яку я сьогодні акцентував уваги. Жодної копійки не було закладено на те, щоб поповнити основні фонди. Шляхи міста, дороги, вулиці, освітлення вулиць, водостічні протоки вулиці, каналізації не мають стоків. Тобто це є самі основні проблеми нашого міста. Самі ж хустяни добре знають, на що гроші треба виділяти в першу чергу. На медицину, на навчання. На ремонт дома. На дорогу, в першу чергу. Змінити дороги ваші, дивіться, які у вас тут всюди яви. А на то є в нас власть так, що вона й не кадна, що треба. Я думаю, що найперше скажу я теж дороги, бо я теж водій. Скажімо так, дуже злободневна тема. Хустські дороги відомі на все Закарпаття. Щороку на їх ямковий ремонт виділяють 300 тисяч гривень. 2013-го ця сума збільшилася до 650 тисяч. Проте й таких коштів недостатньо. Треба 1,5-2 мільйони на проведення поточного ремонту і порядка, як мінімум, 10-15 мільйонів для проведення капітального ремонту тих основних артерій, які у нас є у місті Хусті. У Хусті також існує проблема з землею. За 2 роки місцевим мешканцям не видали жодної земельної ділянки. Виправити цю ситуацію хочуть за допомогою нового генерального плану, котрий передбачає розширення меж міста. Приблизно 70 тисяч гривень нам залишилося проплатити за генеральний план. Він завершений, він зроблений. Ми проплачуємо, отримуємо генеральний план і далі нас чекає процедура затвердження. Цього року із міського бюджету заплановано виділити понад 8 мільйонів гривень на реконструкцію центральної частини Хуста. І ще 2,5 мільйони на відновлення центрального парку. 200 тисяч закладено в бюджеті на встановлення відеокамер при в'їзді в місто, як це зробили у Виноградовій, Тячеві.